Україна на старті нового опалювального сезону. Очікується, що він може стати найважчим в нашій історії через ворожі обстріли енергооб'єктів. Однак з запасів газу для проходження зими Україні вистачить. Очільник групи «Нафтогазу» Олексій Чернишов запевнив, у вітчизняних підземних сховищах накопичили достатньо блакитного палива. Його вистачить для всіх споживачів, включно з виробниками електроенергії, зокрема новозбудованої розподіленої генерації. При цьому другий сезон поспіль Україна має пройти на газі суто вітчизняного видобутку. Він зростає. За 9 місяців цього року група «Нафтогаз» добула понад 11 мільярдів кубометрів блакитного палива. Це на 700 мільйонів кубів більше, аніж за аналогічний період торік. Можу та маю запевнити, що для потреб українців газу цілком достатньо. Нами сформований відповідний запас природного газу, він знаходиться в підземних сховищах, і він надасть можливість стабільно пройти цю зиму в частині об'ємів для наших домогосподарств, підприємств теплокомуненерго, бюджетних установ, бізнесу тощо. Тому ми абсолютно впевнено дивимося в виконання наших обов'язків, наших планів щодо закачки газу. Другий рік поспіль група «Нафтогаз» збільшує видобуток українського газу. Вартість блакитного палива при цьому не зросте, як і тарифи на його доставку, підкреслив Олексій Чернишов. За його словами, природний газ був і залишається єдиним на сьогодні стабільним і гарантованим джерелом енергії для українців, навіть у прифронтових регіонах. Після ворожих обстрілів і пошкоджень газорозподільчих мереж газівники максимально оперативно ремонтують їх і повертають людям газопостачання в найкоротші терміни. Фахівці готові до складної зими і вже накопичили аварійний запас необхідного обладнання. Ми реагуємо на це, намагаємося вчасно все владнати і поновити стале постачання, стабільне постачання природного газу нашим споживачам. Це важливо, і я впевнений, що наші споживачі помітили нашу реакцію щодо швидкості відновлення, а також стабільності постачання газу у всіх регіонах.